Коростені запрацювала нова киснева станція, яка самостійно вироблятиме кисень із повітря. Нове обладнання встановили на території міської лікарні для забезпечення киснем пацієнтів з COVID-19. Киснева станція підключена до інфекційного стаціонару, де може знаходитися близько 50 пацієнтів. За необхідності 42 кисневі точки цілодобово та автоматично забезпечуватимуться кисневою дотацією. 30.04.2021 року ми ввели в експлуатацію нашу кисневу станцію американського виробництва, яка дає змогу на сьогоднішній день виробляти близько 260 літрів за хвилину, за добу десь близько 370 тисяч літрів, що в свою чергу дає можливість автоматизувати і використовувати кисень на сьогоднішній день вже власного виробництва. Також ми плануємо відкрити ковід-реанімацію в інфекційному відділенні, де буде підключено два портативні апарати штучної вентиляції легень і будемо надавати інвазивну та неінвазивну допомогу хворим на ковід. Потужність кисневої станції становить 55-60 балонів за добу. Цього вистачає для кисневої підтримки 50 пацієнтів. Введення в дію кисневої станції дає великий позитивний ефект, відзначає Микола Ходаківський, адже завдяки роботі нового обладнання матимемо значну частину кисню власного виробництва, а ще й економію коштів. На сьогоднішній день вартість одного заправленого балону на 40 літрів, де знаходиться приблизно 6300 літрів, вартує до 400 гривень. Якщо 50-літровий балон, де теж місткість йде близько 6300 літрів і понад, вартує близько 500 гривень. Тому на сьогоднішній день ми маємо змогу при тій потребі, які є, економити близько 10 тисяч гривень за добу. Якщо ж станція буде працювати на повну потужність, це дасть змогу економити близько 60 балонів на добу. Хотіли подякувати Кожухівській сільській раді за виділені кошти на дану кисневу станцію, 1,5 мільйона гривень, і Коростенську місцеву владу за те, що на сьогоднішній день ми маємо змогу лікувати хворих і забезпечувати кисневу станцію, яка на сьогоднішній день виробляє автономно. На придбання кисневої станції виділили понад 6 мільйонів гривень. Відтепер лікарня закуповуватиме вдвічі менше кисню, адже половину від потрібного обсягу тут вироблятимуть самостійно.